Друзі, вітаю на магії рослин. У мене зараз такий робочий процес, але хочу вам дещо показати. Дивіться, які гарні каріоптеріси. Ти на каріоптеріс. Це рослини з сіянців, тобто мала коріоптеріс, насіння осипалося, з'явилися сіянці, які я порозсаджувала, вкорінювала. Це рослини вже зростають другий рік. Обов'язково пристригаю їх приблизно травень-червень, для того, щоб був більш розгалужений кущик. Ну і ось вони зараз квітують, але з часом рослини будуть, верніше, з кожним роком вони будуть більше і більше. Материнський кущ вже сягав майже 2 метри під час квітування. Тому, напевно, буду з часом розсаджувати їх або стримувати так само обрізкою. Квітує приблизно місяць, і у нас на півдні початок вересень, може бути в кінці серпня, в залежності від місця розміщення. А це рослина, яка полюбляє багато сонечка. І бджоли, вони радіють, тому що це рослина медонос. Так, а тепер перейдемо до цибулинних квітів. Скоро сезон посадки цибулинних квітів. Я не планую поки в цьому році нічого висаджувати. Це зараз я пересаджувала багаторічники, ділила їх, і в ґрунті були цибулини. Щоб вони не заважали, я їх викопала. Чому цибулини ми садимо здорові, нормальні, але квітування неякісне, або взагалі кудись зникають цибулини? У мене є вже відео повне на каналі, воно вийшло роки 2 тому, я вам надам посилання. Але зараз хочу звернути вашу увагу на моменти, це з мого власного досвіду, на що потрібно привернути увагу. Якщо ми цибулину влітку не викопуємо, вона дає діток. Кожна дітка не має ще настільки сил, щоб дати якісне квітування, тому будуть квіти дрібними, або взагалі може цибулина не заквітнути, в неї просто не вистачає сил. Тому, коли ми висаджуємо восени, обов'язково підживлюйте. Це фосфор на каліні добрива, тому що фосфор відповідає і за кореноутворення, за вкорінення цибулинки, і за квітування. Це може бути як комплексна фосфорна каліна добрива, може бути суперфосфат. Є у мене відео, я вам називала, які добрива ми можемо застосовувати саме при посадці. Ще важливий момент – це застосування протруйника. Препарат, який захищає цибулину і від хвороб, і від шкідників. Є протруйники, які тільки від хвороб захищають, наприклад, Максим. А такий протруйник, як Тирана – це два в одному. Захист і від шкідників, і від хвороб. Можете зі мною не погоджуватися, але ці мускарі – фігня фігньой. І це кажу вам я, хто їх вирощує вже з 2018-го, напевно, року. Купила маленькі, біля доріжки, повисаджувались, так, порозросталися, так, квітують, але квітує, ну, не тривале, це ж десь 2 тижні квітує, потім все, листя засихає, втрачається декоративний вигляд, тобто біля доріжки, біля там, де проглядається ділянка, не потрібно їх висаджувати. Ці всі цибулькові, вони повинні закриватися іншими багаторічниками. А тут як ти їх закриєш? Потім це листя сухе. Зараз, щоб їх видалити, дивіться, скільки маленьких цих діточок. Одна штукенція там залишиться, і все, воно вже пішло-пішло. Так що, викопую їх. Оце в горщиках. Хто хоче, вирощуйте. А так, нема чого їх тут... Є інші гарні рослини. Ще одні тут у мене розкопки. Ну, це коли хотіла щось одне посадити, але тут скарб. Скарб цілий. Я-то знаю, що це. Тут нарциси у мене колись були. І загубилися навіть ось. Зараз подивимося, що з цих цибулин залишилося. Тому що є ж таке, що цибулини куди зникають. Куди ж вони зникають з горщика? Тут і шкідники вони б сюди
ніяк не потрапили. Але давайте подивимося, що тут. Самі цікаво. Квітування я в цьому році і не бачила. А зростають ровки 4-5. Ну що, пухкий ґрунт, пісочок додавала, але цибулин немає. А знаєте чому? Тому що є такий шкідник, коли квітує цибулинка, ну, квітка, да, нарцис там чи тюльпан, ну, нарциси. Цей шкідник сідає на квітку, потім спускається, відкладає яйця, і вони згризають цю цибулину. Потрібно захищати наші квіти. Ось, все, немає. Нічого немає. Ще один тут скарб. І з власного досвіду хочу сказати, що зараз цибулинні квіти виробникам вигідно, щоб вони були такі одноразові, да? Або щоб ми їх з ними оце мали мороку. Немає вже тих тюльпанів, які у тебе будуть квітувати. Ну, не можна так сказати, немає, але мало таких сортів. Я їх висаджую. Це тюльпани Дарвіна, Грейга. Це тюльпани, які можуть зростати на одному місці декілька років. Без викупки вони не втрачають декоративність. Але ви ж знаєте, що може бути волога весна і заливає ці цибулини, вони гниють, можуть шкідники пошкодити. Ну, тобто різні проблеми. От тут бачите, що тут погане? Крапельна трубка біля цибулинних квітів. Або потрібно такий дренований ґрунт робити, ось як я, пісок додаю. Обов'язково на дно горщика пісочка 5 см – це мінімум. Тоді цибулинка, о, то тут я маю, тут щось я й маю. Тоді цибулинка на пісочку, якщо ви ще і протруїли її, буде захист, тимчасовий захист, це може бути на місяць, на півтори, в залежності від препарата. Буде захист від шкідників і від хвороб. У мене це препарат Тирана, можна Максим, але Тирана, вона спрацює як два в одному, від шкідників, від хвороб. Максим тільки від хвороб. Тому потрібно хоча б на якийсь термін захистити цибулинку, надати їй сили вкоренитися. Ну, потім вже слідкуємо. Все. Це все мій досвід, який у вас, що ви будете садити. Будь ласка, пишіть в коментах. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Чесно кажучи, дуже хочеться, щоб час зупинився. Отак як Фред тут поспав на клумбі, так хочеться і мені. Задрихнути.